мішки тримаю. Діма, закінчуй ножка, ручки, ножка. О, ручки підніми. Давай, не стій, не чекай його, до нього ближче. Ой, лову, лову, лову. О, є, ще лову. Ручки, ручки підніми, лову. Ручки, ручки, до нього ближче. Діма, до нього він більший, ниряй, ниряй до нього. Діма, піднирюй, піднирюй. Чик, чик, до нього ближче. О, і ножка закінчує. О, сильніше бий ножка, ближче так, бий жорстко ножка. Піднирюй, піднирюй до нього, не втікай. О, тільки ручки підніми. Діма, не чекай, сам до нього, сам, сам, сам. О, ближче, ближче до нього йде. Ближче буй вище. О, і ножка, ножка. Жорстче ножка. Жорстче, колінка, колінка, бий коліно, Дім. О, бей, ей. Все, все. Давай, ножка, ножка, о! Давай, Діма, ще 30 секунд. Ручки, ручки, сам, ножка, жорстко ножка. О, сильніше ножка бей. Ножка, ножка закінчу, Діма. О, молодець, ще ножка. Ручки підніми. Давай, вставай, вставай. Давай, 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 давай. Концова, Дім. Концова, руки підніми. Все, все.